Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. П'ятниця, вибачаюся, середа, 19:30, як завжди, о цій порі програма «На часі». І одразу скажу, що дивіться нас в середу і в п'ятницю. Залишилося зовсім небагато часу до початку кардинального реформування первинного рівня медичної допомоги. Вже з 1 липня сімейна медицина працюватиме по-новому. Коли ж відчують зміни пацієнти, запитаємо гостей нашої студії. Отож, поруч зі мною Володимир Богайчук, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Добрий вечір. Ольга Кубант, головний лікар комунального закладу Зборівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Зборівської районної ради. Добрий вечір. Та Олексій Ткач, головний позаштатний спеціаліст з питань сімейної медицини управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Доброго вечора, панове. Отож, власне, тема актуальна, тема на часі, тому що так вже, напевно, з 1 січня жвавіше почала обговорюватися реформа медицини. Ми пам'ятаємо, дуже довго чекали, так, напевно, від початку незалежності України ми чекаємо реформи в медицині. Ну, тепер я так розумію, що процес пішов жвавіше і вже маємо певні результати, маємо про що говорити. Власне, пане Володимире, ну, з чого розпочнуть реформу, тому що я вже так заявила, що з 1 липня, але, наскільки я розумію, вже з березня будуть певні реєстри, вже електронна база пацієнтів, щось таке вже починається рухатись на місцях, так вже десь сімейні лікарі думають про комп'ютери, забезпечення. Так що, як ще поки що не знаємо, але, в принципі, вже дуже близько. Ми маємо вже лютень, березень, буквально так, за кілька тижнів. Розуміло. Ну, звичайно, що реформи якраз сімейної ланки розпочалися вже в січні місяці, і основним нашим завданням є декілька етапів. Саме якраз процесу реформування системи первинної медичної допомоги. Це перше, це матеріально-технічне забезпечення наших амбулаторій сімейних лікарів. Ну, перш за все, в нас стоїть зараз завдання щодо закупівлі комп'ютерної техніки, тобто кожен сімейний лікар має мати комп'ютер. Ми зараз якраз зосереджуємося на закупівлі саме ноутбуків, тому що він має бути мобільний. Відповідно, значить, в кожній амбулаторії має бути інтернет. І це, тобто, перший такий етап, який необхідний, який якраз спільно органи місцевого самоврядування, громади, районні адміністрації, районні ради, які мали би зробити, якраз допомогти закупити саме це обладнання. Тобто, правильно я розумію, що з березня починається так формування бази, чи, можливо, вже є певні напрацювання, щоб ми відійшли від цих карток, так? Так. Тобто, це основна мета, щоб не було все паперове, щоб ми не шукали десь загублені ці картки, щоб все було в інтернеті, тобто в базі, і це могли бачити лікарі. Лише лікарі. Так. Значить, другий етап – це, ну, звичайно, завдання сьогодні сімейним лікарям – поновити якраз базу пацієнтів, якраз зони обслуговування, які вони обслуговують. Відповідно, є в кожного сімейного лікаря по сімейний журнал, і, відповідно, кожен лікар, значить, повинен відслідкувати, яка кількість пацієнтів проживає на його території, яка, можливо, десь від'їхала за кордон, чи, можливо, хтось десь вибув в іншу область і так далі. Тобто сьогодні ми говоримо про так званий є червоний і зелений реєстр пацієнтів. Відповідно, значить, ми працюємо над тим, десь попередньо Міністерство охорони здоров'я говорили про те, ну, це ще на початку, з кінці 2016 року, про якраз єдине програмне забезпечення. Сьогодні кожна область має десь закупити свою систему якраз електронного реєстру пацієнтів. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб все ж таки в нашій області працювала єдина система електронного реєстру пацієнтів. І, відповідно, проводяться перемовини з різними компаніями, які можуть якраз встановити таке обладнання. І після того, як буде проведено закупівлі якраз цього, значить, комп'ютерної техніки, інтернету, ми будемо проводити якраз встановлення цього електронного обладнання. Тобто це квітень, березень, квітень, травень, на червень місяць. З липня місяця взагалі змінюється сама система фінансування закладів первинної ланки. І попередньо вони фінансувалися через громади, через районні ради, через міські відділи, через центри первинної медико-санітарної допомоги. А вже з 1 липня буде зміна, ну, принаймні, про це говорить Міністерство охорони здоров'я, зміна в законодавстві, і буде створений спочатку в Міністерстві Національна служба здоров'я, департамент Національної служби здоров'я. І, відповідно, в області також буде регіональний представник, через який буде проводитися, відповідно,
значить, про плату сімейному лікарю за надання медичної послуги. Тобто сімейний лікар буде укладати договір і, значить, з пацієнтом. Після цього за надані медичні послуги, чи це буде профілактичний огляд, чи це буде надання, скажімо так, якісь консультації, чи лікувальних процедур, чи вилікування якраз того чи іншого захворювання, відповідно, значить, сімейний лікар буде отримувати кошти і про це буде проплачувати Національна служба здоров'я. Хочу відмітити ще дуже важливу річ, що оце якраз, коли буде електронне задекларування, якраз декларація укладена між пацієнтом і сімейним лікарем, це вже так званий зелений реєстр пацієнтів, але він буде тривати, звичайно, що не один день і не один місяць, і, можливо, не один рік. Тобто це процес, який, звичайно, має розпочатися з чогось, а тривати він може, скажімо так, ну, можливо, думаю, до кінця року, може і слідуючий рік. Тобто, ну, це така грубістка робота, скажімо. Давайте ми трошки розіб'ємо на блоки, тому що багато інформації. Я глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, обговорюємо медичну реформу, так, дуже актуальна тема. Якщо у вас будуть запитання, телефонуйте 25-25-97. Впродовж ефіру ви бачите номер студії на своїх екранах. Ну, хочу запитати пана Олексія, так, ну, власне, щодо реєстру, це ми розуміємо, повна відмова від амбулаторних карток, так? Ну, якщо вже він запрацює, так, як має бути. Частково поки що, але в майбутньому ми будемо переходити на електронний облік документів. І тому воно ну, що давно пора, напевно, так? Це пережити вже, так. Так, власне, я так розумію, що судячи навіть з обговорень серед медиків, так, все, що вони кажуть, нам говорять про реформу, що мають бути договори з пацієнтами, і гроші прийдуть слідом за пацієнтами. Тобто ми десь часто чуємо таку інформацію, яким чином десь частково можна зрозуміти, якщо зміна фінансування, так, але поки що, так, пан Володимир каже, підписати договори з пацієнтами. Тобто, давайте, наприклад, як це може виглядати? Сьогодні в мене є сімейний лікар, до речі, напевно, і переконана, що багато хто з жителів так сіл, десь, можливо, також не знає, що в них є взагалі сімейні лікарі. Як це має ця процедура виглядати? Тобто я йду до свого лікаря сімейного і кажу, давайте підпишемо договір, чи він мені каже, отут треба підписати. Ну, тобто, щоб, чи ми маємо право вибору, ця вся процедура, і коли вона розпочнеться? Власне, з березня, чи це з липня ми говоримо, тобто часові рамки? Якщо говорити про часові рамки, то підготовка, тобто, так як сказав Володимир Григорович, підготовка вже проходить. Тобто кожен сімейний лікар, він зараз проводить подворові обходи, перевіряє... Так, можливо, до когось приходили, так, то будьте уважними, слухайте, що так ми говоримо. Перевіряє всі списки свого населення, яке проживає на його території. А власне сама реєстрація пацієнтів і укладання тих самих декларацій буде приходити тоді, коли будуть затверджені документи Міністерства охорони здоров'я, тому що поки що ще нормативна база є на затвердженні, і ми не маємо змоги юридично це проводити. Ну і якщо не спішити перед батька в пекло, потрібно спочатку з комп'ютерне і програмне забезпечення для того, щоб ці договори зразу вносилися в електронну базу, в реєстр. Ось. Це планується, напевне, вже десь кінець квітня, травень місяць, вже буде початок саме укладання договорів і декларацій. Тобто як нам буде, запропонувати, як воно буде проходити, значить, я почав з того, що будуть подворові обходи. Тобто сімейний лікар, навіть те населення, яке не знає, що в нього є, як кажете, сімейний лікар, воно буде знати про свого лікаря, тому що він або середній медичний працівник обов'язково завітає до них додому або зробить активний виклик. І, власне, це буде той перший лікар, який буде пропонувати свої послуги. Право пацієнта вибрати будь-якого лікаря, тобто, якщо пацієнта буде цікавити якийсь інший лікар, він буде звертатися до закладу, де працюють ці лікарі, і, власне, отримувати там інформацію про них. Тобто, якщо мій сімейний лікар прийде і скаже, так, Аня, вам потрібно підписати договір, тому що ми зараз працюємо по-новому, потрібно задокументувати нашу з вами співпрацю, я скажу, ні, я вас не хочу, так, мені не подобається, як ви зі мною працювали, я хочу собі лікаря з міста Борщів, скажімо, так, тому що я з Борщівщини, мені подобається, як там мене обслуговували раніше. Така процедура можлива, так? І потім мені стає зле, і я повинна їхати до лікаря з Борщова. Ну, тобто, десь в цьому вибір нам дають, так? Але ми повинні розуміти, що має бути логіка. Територіально має бути логіка якась. Я думаю, що це питання ще буде врегульоване, тому що
взагалі, чому ми згадали про червоні, зелені списки? Люди, які будуть зразу укладати, які будуть погоджуватися із своїм сімейним лікарем, укладати з ними договори, вони йдуть до одного списку. Значить, ті люди, які лікар обслуговував до цієї пори, значить, до змін, залишаються в іншому списку, але він все одно їх буде обслуговувати. На це буде даний досить довгий період часу, щоб люди зрозуміли, чи хочуть вони того сімейного лікаря, чи не хочуть. Договори будуть заключати, ну, ми так переконані, ті люди, які вже впевнені в своєму лікарі, ті люди, які не впевнені, або будуть вибирати, обирати собі, або, ну, так як в нас, в принципі, в державі все повинно робитися, повинні працювати ЗМІ, повинні працювати так, бабці біля під'їзду і так далі, ми вже працюємо. Працівники. Пані Олю, як ви думаєте, там, чи ви, можливо, десь бачили, хоча б, як виглядає цей договір, чи є там відповідальність пацієнта? Звичайно, ну я так думаю, що я хочу зазначити на такому ще значущому чи як питанню, чи на такому моменті, що все ж таки перед тим, як укладати договір, лікар чи помічник лікаря з пацієнтом навіть мають що? Інформовану згоду отримати від того пацієнта, тому що тут іде захист персональних даних. Чи дає пацієнт? Це ж база, так? Так, от то база, от знаєте, то, от іменно перед тим, то він має дати згоду. І та згода, вона все ж таки підписується паперова, а не електронна. Тобто це ми заключили. То треба таки пройти надія, і так? З кожним, то, ну, знаєте, особисто, то є іменно такі от взаємини, що пацієнт і лікар, чи помічник того сімейного лікаря. Об'ємна, дуже громістка, об'ємна робота. Скільки може набрати таких пацієнтів лікар? Тому що ми розуміємо, чим більше, і якщо хтось не підпише договір, чи потім я розумію, що буде шалена колотнеча далі, коли почнеться впроваджуватися саме ці підписання договорів. І яка тут, власне, ми перед ефіром десь обумовили, що можливе створення ФОПів, так, фізичних осіб підприємців, тобто вони будуть працювати в структурі, так, чи будуть окремо працювати, як вони будуть, ну, взагалі, маса інформації, я навіть і не знаю, так, на чому більше акцентувати, але, власне, те, що сьогодні найважливіше, це первинна ланка, там, тому що ми з цього починаємо, спробуємо десь так хоча б галопом по Європі, але відповісти на це запитання після телефонного дзвіночка. Добре, дозволите, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір вам. Ми вас чуємо. Шановне панство, кожен рік проходять профілактичні огляди для вчителів, для медиків, для працівників установ, які працюють з людьми, з дітьми. От де будуть проходити вони медичні огляди? Чи це в сімейних лікарів, чи це в поліклініках? Так, ми вас дуже... Я поясню, я почую. Було запитання, де будуть проходити профілактичні огляди в перспективі, значить, пацієнти. Так, дякую. З того, що ми почули, ми так зрозуміли запитання. Наступні глядачі, які будуть до нас телефонувати, я дуже попрошу, відходьте від екранів, коли телефонуєте, тому що ми дуже погано чуємо. Так, дякую. Ну, якщо відповідь на запитання, звичайно, що після укладання договору є, звичайно, буде відповідальність і лікаря, і пацієнта. Тому що все ж таки, коли буде введено електронну декларацію або електронний реєстр, і огляд лікаря, він буде фіксуватися в електронному вигляді, і пацієнт зможе, скажімо так, з любого носія зайти на свою сторінку, і він побачити, які призначення, які обстеження, які лікувальні процедури чи лікувальні препарати назначив сімейний лікар. Тобто відповідальність буде 50 на 50 як лікаря, так і пацієнта. Знову тобто, якщо пацієнт не виконав певні завдання, так, чайно, що так, вимоги, які ставив лікар, тобто далі... Так. Так, звичайно. Він десь сплачує, можливо, щось? Так, звичайно. Сьогодні розглядається механізм, значить, відповідальності, як, значить, зобов'язати пацієнта нести також відповідальність за своє здоров'я. От якраз сьогодні тільки що глядач задав запитання, де будуть проводитись профілактичні огляди. Відповідно, ну, я так просто промоделюю ситуацію, наприклад, сім'я з трьох чоловік, сімейний лікар, який уклав з ними договір, він пропонує їм такого-то числа прийти на профілактичні огляди. Відповідно, він проводить обстеження там, чоловіка, дружини, дітей. Далі все фіксує в цій електронній картці для кожного з пацієнтів, скажімо так. І, відповідно,
таким чином буде проводитися профілактичний огляд. Якщо, наприклад, пацієнт не відвідав той час, коли буде заплановано сімейним лікарем, не провів профілактичний огляд, і в перспективі, якщо цей пацієнт захворіє, і там може бути там різні там, і скажімо так, запущені форми раку, чи туберкульозу, чи інші там хронічні захворювання, які несуть до інвалідності, вже відповідальність буде нести безпосередньо пацієнт. Тобто сьогодні ми говоримо про гарантований пакет надання медичних послуг якраз сімейним лікарем. Держава в вигляді такої страхової компанії Національна служба здоров'я, яка, використовуючи кошти сьогодні медичної субвенції, зможе надавати, якраз почати надавати от якраз саме цю допомогу. Тобто сімейний лікар буде мати відповідно гарантований пакет послуг, які держава буде проплачувати. І пацієнт, який прийде на обстеження чи на лікування, він буде отримати ті чи інші медичні препарати, чи проводяться ті чи інші обстеження, які будуть безкоштовно. Тобто пацієнт приходить, він буде знати 100%, що це якраз за ці чи інші, він отримає їх безкоштовно. Дуже цікаво щодо оплати. Так, знову повертаюся до того, що гроші йдуть слідом за пацієнтом. Зараз яка заробітна плата в сімейного лікаря, чи можемо сказати, і від чого вона залежить? Тобто, чи ми прийняли скільки там пацієнтів, я не знаю, в день, чи від чого? Ну, зараз спеціалісти, той, що приходить після навчального закладу, який після проходження інтернатури, вона складає до 3000. То не є так, як воно розрекламовано і кругом говориться, то починається тільки з 2000, можна сказати. Ми розуміємо, зараз так, до мінімальної заробітної плати ми все підтягуємо, так. І потім не залежить від кількості. Тут не залежить, так. Не залежить. Але все ж таки існують нормативи і в сільській місцевості, і в міській місцевості. Скільки повинен мати сімейний лікар пацієнтів? Тобто скільки зараз? Ну, зараз, як воно існує, я думаю, не помиляюсь, біля мене є і фахівці, і керівництво наше. 1200 в сільській місцевості, 1500, тобто сільські, а то 1500 міські. Тобто, дивіться, я так розумію, що чи збільшується в державному бюджеті на фінансування медицини цього року, ну, ми зараз говоримо за первинну ланку, кошти виділені. Тобто, якщо ми, я можу спрогнозувати, що в зв'язку з цією реформою заробітна плата лікарів сімейних буде вищою, навіть суттєво вищою, тобто від чого це також буде залежати, якщо бюджет такий самий? Чи, якщо власне... можна, я просто хотів пояснити. Ну, звичайно, що це процес, скажімо так, не одного дня. Тобто процес, який буде проходити на протязі декількох там, місяців і, скажімо так, років навіть. Саме основне те, що сімейний лікар, який просто зараз проходить на посаду і починає працювати, в нього буде мінімальна заробітна плата. Після укладання договорів і проведення тих чи інших процедур, тобто вилікування пацієнта, обстеження і так далі, про які я говорив, значить він відповідно додатково буде отримувати доплату. Тобто, загалом, ну, наскільки сьогодні говорить міністр охорони здоров'я, виконуючи обов'язки міністра Уляна Супрун, ну, мала би бути зарплата після того, як, скажімо так, буде цей набір пацієнтів. Ці договори будуть. Ці договори будуть. Так, тобто, так, коли вже ми дійдемо до того кінцевого результату, значить, може бути від 10-15 тисяч гривень, значить, зарплата сімейного лікаря. Тобто це буде стимул для того, щоб сімейний лікар буде стимульований на тому, щоб максимально проводити профілактичні міроприємства. Він буде зацікавлений, щоб пацієнт був здоровий, щоб його мінімально, значить, надати йому допомогу і в плані максимально з обстеженнями. І не відправити його на вторинний рівень. Тому що якщо буде відправляти на вторинний рівень, це районні лікарні чи третини, відповідно він буде втрачати кошти. Ну, тобто, зрозуміло, що найбільша кількість, напевно, можна вилікувати і надати медичну допомогу, навіть відсотків 70 на первинній ланці. Звичайно, так, і тут реформа максимально задіяна, щоб заохотити, залучити, набрати фахівців, щоб люди лікувалися так спочатку профілактичними засобами, звичайно, і щоб далі не хворіли. Були маємо здорові. Ще один дзвінок, якщо ви на зв'язку. Доброго вечора, запитуйте, будь ласка. Здорові пацієнти. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Ми вас чуємо, запитуєте, доброго вечора. Слухайте, ви так розказуєте, вдячний вам за те, що ви розказуєте, як сімейні лікарі будуть нас обслуговувати. А є такі, що не годні піти до сімейного лікаря. Як буде, а? Як їм в сім'ї три інваліди чи два? Ну, ми наскільки знаємо, що навіть сімейний лікар має якщо приходити, можна, так? Ну, скажімо так, ну, для сімейного лікаря буде найбільш важливо
надання якісної медичної послуги і максимально, скажімо так, допомогти пацієнту, незважаючи на це, чи це є інвалід, чи це є молода людина, чи це є дитина і так далі. Тобто сьогодні він буде зацікавлений заключити чим більше договорів. Тобто, ну, сьогодні йде мова, Олена Анатоліївна сказала про те, Ольга Анатоліївна, про те, що там 1200, але загалом сьогодні розглядається до 2000. Тобто, якщо він буде, ну, скажімо так, мати можливість надати як більше пацієнтам допомогу, і якраз от ті хронічні хворі, які сьогодні лежать, вони, і там послуга буде дорожча. І, тобто, сьогодні він буде, наскільки послуги будуть розраховані, що чим більше він буде працювати, тим більше він буде отримувати заробітний плат. Він буде в тому зацікавлений, щоб прийти до того пацієнта, щоб його провідати, щоб йому надати, скажімо, допомогу і так далі, і так далі. Наскільки я розумію, це як ринкові відносини. Так. Тобто буде певний кошторис, скільки так. за якого пацієнта отримує лікар. І далі, якщо ми побачили, що лікар нас обслуговує некваліфіковано, так чи неуважно, ми розриваємо цей договір і йдемо до іншого лікаря. Так. Таким чином лікар зацікавлений, щоб ми були задоволені. Це те, як сфера послуг, так? Ми, наскільки я вірно розумію. Дякую за дзвінок. 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, ще телефонуйте, будемо раді вас вислухати і відповісти на запитання. Ну, власне, про ФОПи ще нам скажіть, тому що, зважаючи на те, в якій ситуації сьогодні малі підприємства, так, що масово закриваються, тому що ЄСВ збільшується, тут дещо нелогічний так ланцюг спостерігається, як на мене. Чи це обов'язково, не обов'язково? Я сьогодні свою лікарку запитала, а ви знаєте, що там ФОПи треба буде зареєструвати? На що? Та ви що? Та навіть не кажіть мені такого. Ну, власне, тут яка ситуація? Розумію. Значить, ну, декілька слів про ФОПи – це фізичні особи-підприємці. Тобто сьогодні… Лікар має бути підприємцем. Сьогодні лікар сімейний також має право і має можливість стати приватним підприємцем, формувати свій бюджет. Відповідно, за це також буде держава йому проплачувати за надання медичних послуг. Тобто ситуація досить нормальна, і я думаю, що в багатьох країнах світу, буквально недавно мені доводилось бути в Хорватії, в них є взагалом всі сімейні лікарі, більшість, 90% це в них приватні підприємці. Тобто це держава відповідно дає їм багато різних там надання різних послуг. Там працює вже страхова медицина, то там трошки десь інше джерело, але це ця можливість не обов'язкова. Тобто якщо ви хочете, я так розумію, можете працювати, ну, тобто це приватно, але бути в структурі медицини державної. Держава дає можливість кожному лікарю відкрити свою справу і дає можливість кожному лікарю працювати з пацієнтами напряму, а не через державну структуру. Але буде платити за обслуговування цих... Так, якщо лікар заключає договори, опять же, ті декларації із своїми пацієнтами, і люди хочуть до нього йти, держава буде проплачувати кошти за цих пацієнтів, які з ним укладуть договір. Тобто створюються умови для того, щоб лікарі могли обирати професію сімейного лікаря або того самого педіатра чи терапевта. Ну, знову ж таки, популяризувати, У нас сьогодні ФОП працює в Підволочиському районі досить продуктивно, нормально, гарні відзиви, відгуки про надання якісної медичної послуги. Тобто, якщо, наприклад... Але він ще на договорах не працює з пацієнтом. Ну, ще немає тої процедури, скажімо так. Але я думаю, що все рівно буде можливість, скажімо так, кожному сімейному лікарю приймати рішення. Тобто, або окремо працювати як приватному підприємцю, чи працювати в відповідній державній структурі. Це тут не зобов'язує держава. Ні, не зобов'язує, але це, знову ж, в якому плані краще буде. Тому що зараз будь-який лікар, який працює на приватній основі, він виконує роль консультанта. І він не несе відповідальності за подальше здоров'я того пацієнта, якого він лікував або консультував. Коли вже буде заключатися договора і буде працювати людина як ФОП, він згідно тої самої декларації, він вже відповідає за цього пацієнта і несе повну відповідальність за його здоров'я. Зрозуміло. Тобто вже в рамках цієї реформи дещо буде по-іншому з відповідальністю як пацієнта, так і лікаря. Телефон студії 25-25-97. Чуємо, що є ще один дзвіночок. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Так, будь ласка, запитайте. Я хотіла задати запитання шановному Володимиру Григоровичу. По-перше, я хочу подякувати йому за його працю,
в нашій медицині. Ми пам'ятаємо його ще на посаді райздравідділу з Баращини. Це людина з великої букви. Ми дякуємо йому за те, що він завжди приходить на допомогу і простим людям, і медикам сільської медицини, які звертаються із своїми проблемами. І хочу за таке запитання. Шановний Володимире Григоровичу, як ви дивитеся на рахунок того, що дуже багато працюючих пенсіонерів є в медицині нашого краю? Це проблема всіх молодих працівників, які не мають роботи, а пенсіонери сидять по 15, по 20 років на своїх робочих місцях. Дякую. Дякую за запитання. Тут зразу хочу доповнити про те, що ми говорили, що потрібно нам так десь підсилювати сімейну медицину. Власне, чи тут нам вистачає поки що сімейних лікарів, і чи можемо ми молодих зразу, напевно, залучати в цю сферу? Чи було би десь актуально? Ну, якщо можна. Дякую за гарні відгуки. Дякую, що дивитись телефон. Приємно. Звичайно, що в даній ситуації, так як ви сказали, ринку відносин. Тобто, звичайно, що пацієнт буде мати змогу укладати договір з тим лікарем, з яким, скажімо так, йому буде комфортно працювати. Тобто, з яким буде комфортно, скажімо так, в перспективі жити, лікар буде надавати йому медичні послуги. Тобто, я думаю, що якраз ті відносини, які в перспективі десь формуються, вони поставлять точки, скажімо так, над «і». І багато, на превеликий жаль, сьогодні в нас немає законодавства, де ми можемо звільнити пенсіонерів. Але я думаю, що якраз ті реформи, вони самі по собі зроблять такі умови, при яких сімейний лікар повинен бути максимально активний, йому потрібно буде багато рухатися, багато там вчитися і так далі. Тобто, їздити туди. Так, їздити, туди, звичайно, що так. Панюлю, вам вистачає, до речі, сімейних лікарів? Ні. Ні, комплектовно, тому що ще не престижна професія сімейного лікаря. Так виходить. Ви думаєте, що це така загальна? На жаль, так воно є. Як оплата праці, так і професія. Саме відношення саме до тої престижності немає. Тобто логічно, що ці люди, які вивчилися, так, скажімо, на кардіолога, вони кваліфікувалися на сімейного лікаря, так можливо, і собі ФОП відкрили. Може бути так, звичайно. Так, логічно, і всі сусіди знають, що це хороший лікар, і, тобто, і хороша ініціатива для молодого фахівця. Тобто навіть не просити робоче місце в держави, а таким чином логічно було би, так? Послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Так, доброго вечора. Я би хотів би задати таке питання. Наскільки буде в області лікарні працювати, як буде страхова медицина? Скільки буде працювати лікарень? Страховою медициною? Угу. Це так. В області. Зі страховою медициною? В області. Так, як буде страхова медицина, скільки буде в області працювати лікарні? Коли буде страхова медицина, скільки буде закладів в області? Лікарі. Загалом, сьогодні ми говоримо про реформи первинної допомоги. Якраз 2017 рік – це реформи первинної допомоги. Далі йде питання про створення госпітальних округів, окружних лікарень, лікарні інтенсивного лікування, планового лікування, хосписи, лікарні реабілітації. Тобто цей рік – це рік первинної ланки. Тобто ми не можемо зразу зробити реформи всій охороні здоров'я. Якраз цей рік – це рік поступовий, який буде формуватися якраз первинна допомога. Розуміємо. Наскільки ми десь бачили з відгуків так МОЗу, що 2020 року планується, можливо, завершення. Так? Тобто ще два або три роки ще як мінімум. Власне, ми вже зачепили десь формування госпітальних округів. Ще, можливо, повернемося до первинної ланки, тому що, власне, це дуже, дуже актуальна тема. Пам'ятаємо, наскільки я розумію, це запровадження всієї реформи вже відбулося в кількох областях, тобто пілотні, так? Вінницька, якщо не помиляюся, місто Київ. Полтавська. Так, ми пам'ятаємо, що робилося у Вінниці. Я не знаю, можливо, це десь політичні такі баталії, але все-таки десь логіка певна в цьому є. Тобто щодо перекваліфікації, перепрофілювання районної лікарні, там були дискусії, тому що утворення лише трьох округів, тут, напевно, є велика небезпека. Ну, поки що, як на мене, ми вбачаємо. Чи спростуйте, чи якось, давайте, обговоримо, скільки округів буде створено в Тернопільщині? Ну, значить, загалом, формування госпітальних округів, сьогодні виникає багато різних дискусій, і
І повірте, майже в кожній районній лікарні хочуть створити окружну лікарню. Тобто, загалом не до кінця, хоча я стараюся пояснити, скажімо так, функцію окружної лікарні. Тобто, сьогодні не йде питання про те, що ми закриваємо районні лікарні. Тобто, лікарні районні залишаються працювати так, як вони працювали. Щодо госпітальних округів або лікарні інтенсивного лікування, це для чого вони потрібні загалом? Ну, давайте змоделюємо ситуацію, наприклад, візьмемо Кременецький медичний округ, і ситуація такого роду. Значить, наприклад, ДТП десь в Шумському районі, значить, лікарня надає невідкладну допомогу, хворого госпіталізовують в Кременецьку районну лікарню, де відповідно працює, де вже покращене матеріально-технічне забезпечення, створення, значить, це сучасне діагностичне обладнання, це лікарі, які, скажімо так, підготовлені щодо оперативного втручання, щодо різних акушерсько-гінекологічних операцій і так далі. Тобто йде якраз підсилення самої лікарні, які вже буде надаватися, скажімо так, спеціалізована медична допомога. Тобто це щось таке, як обласна? Так. Тобто, якщо ми... Таких, значить, як обласна, для нас сьогодні важливо, ми сьогодні не розділяємо три рівні надання медичної допомоги. Первинний – це амбулаторії ФАПи, вторинний районний лікарні і третинний. Сьогодні, на превеликий жаль, в обласних закладах наших лікуються хворі, які мали би надаватися допомога на рівні вторинних лікарень. Тобто, для того, щоб розгрузити якраз от і доставити найшвидше хворого якраз у цю окружну лікарню, це доїзд, це якість надання медичної послуг, це доступність. Тобто все це спільно якраз йде питання щодо створення госпітального округу або лікарні інтенсивного лікування. Відповідно, третинний рівень – це обласна лікарня. Вони повинні працювати зовсім інших підходах, тобто вони повинні надавати третинний рівень високоспеціалізовану медичну допомогу. Це, я кажу, в перспективі, це там пересадка серця, значить, аортокоронарне шунтування, там кардіохірургія, далі, значить, пересадка нирок і так далі. Оце робота обласної лікарні. Але ми сьогодні ще не наскільки розділяємо це все. І ми розгружаємо, відповідно, хворому не буде потреби Шумська їхати в Тернопіль, а він буде... Але це процес не одного дня, це процес декількох років, навіть десятки років. Тому що сьогодні, якщо ми поставимо на обладнання чи в Чутків, чи в Кремани, це не означає, що ми вже зробили окружну лікарню. Відповідно, має бути і кадрове забезпечення. Це процес, знову ж, довготривалий. Ми розуміємо. Ну, власне, поки що є хоча б такі накидані центри районні на сьогодні, які будуть округами? Звичайно, що так. Сьогодні ми розглядаємо 4 госпітальні округи. Значить, ми їх розглядаємо в перспективі щодо створення, щодо самої адміністративної реформи. Це Кременецький госпітальний округ, Тернопільський, Бережанський і Чортківський. Тобто ми запропонували 4 госпітальні округи. І, ви пропонуєте, Кабмін погоджує? Так, Кабмін, звичайно, має бути постанова Кабінету міністрів щодо якраз затвердження тих госпітальних округів. Хоча не йде мова, якщо, наприклад, послуги в якійсь районній лікарні будуть краще, ніж в госпітальному окрузі, це не означає, що в тій районній лікарні не будуть вони надаватися. Тобто люди підуть, звичайно, на якісні медичні послуги. Пані Олю, ви в Зборівській районній лікарні вже знають, що десь там хтось, напевно, їхні функції частково перейме. І, можливо, чи буде менше роботи, чи скорочення ліжко-місць, ну, все одно, рано чи пізно, так і буде. І, власне, які зараз послуги може надавати районна лікарня в Зборові? І, ну, тобто, чи лікарі розуміють, чули про таке, що кажуть? Ну, за ті саме, що от Володимир Григорович говорить за госпітальні округи, ну, край, як то казати, не тільки жителі нашого Зборівського району, але й вся медична спільнота так само не погоджується з тим, щоб там окружна лікарня була в Бережанах чи трошечки, ну, територіально і доїзд, і все, і історично так склалося, все ж таки Зборів недалеко до Тернополя. Я розумію, що потім буде дуже багато дискусій. У нас є вже збурення, так, звернення, ну і Володимир Григорійович... Але я хочу собі уявити, як Заліщик треба буде їхати, напевно, в Чортків, так? Так. Ну, тобто це далеко. Ні, це ближче, ніж в Тернопіль їхати.
зрозуміти. Значить, дивіться. Тобто, ну, я хочу зрозуміти суть. Чи, власне, в Борщівській районі лікарні, в Заліщицькій районі лікарні, чи не буде зменшено, скажімо, ну, кількість персоналу? Чи не будуть ці люди переведені десь, якщо фахівці, хороші хірурги? Ми намагаємося вам пояснити. Так, я розумію, що це добре, не пам'ятаю, так, але був як пацієнт, думаю. Був такий славнозвісний 33-й наказ, по якому, значить, лікарня завжди була прив'язана до ліжко-місця. Тепер він відмінений, тепер лікарня може не мати 300 ліжок, може мати 100 ліжок, може мати не 300 лікарів, може мати 100 лікарів, в залежності від того, наскільки вони якісно будуть надавати і в якому об'ємі медичну допомогу. Якщо говорити про той самий зборів, той об'єм оперативних втручань або терапевтичних послуг, які вона зараз надає, центральна районна лікарня Зборова, вона буде надавати, а може надавати і більші. Звичайно, послуги. Так. Але коли йдеться мова про створення, наприклад, того самого Бережанської окружної лікарні, йдеться мова про те, що там будуть надаватися ті послуги, які вже прирівнюються, насправді прирівнюються до третинного рівня. Тобто, не Володимир Георгійович пояснює. Тобто, забрати і кудись перевезти. Ні, абсолютно. Просто той самий об'єм надання медичних послуг буде. Просто людина буде мати вибір, до речі. Також це також вибір. Їхати в Бережани або їхати в Тернопіль. І якщо до Тернополя, наприклад, умовно кажучи, 100 кілометрів, а до Бережан 30, і сталося, змоделювали ситуацію ДТП, напевно, що люди захочуть все-таки поїхати в ту лікарню, де нададуть такий самий об'єм послуг, але за 30 кілометрів. Я хотів би просто, ну, звертаюся до всіх жителів області. Ніхто не може заставити пацієнта, наприклад, з Почаєва, поїхати в Кременець, чи в Тернопіль, чи в Бережани, чи в Чортків. Тобто пацієнт буде мати право вибору, в яку лікарню, який лікувальний заклад йому звернутися. Тобто ми починаємо госпітальні округи, окружні лікарні з того, що ми будемо створювати доступну, якісну медичну послугу. Тобто для того, щоб зробити, наприклад, МРТ, так? Значить, не потрібно буде їхати в Тернопіль, а це можна обстеження буде зробити в окружній лікарні. Оце а з того починає. А це сьогодні можна зробити тільки в Тернополі. Угу. Друге, значить, сьогодні, виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я, я, наприклад, жаль, не чув, але сьогодні мені говорили про те, що сьогодні міністр охорони здоров'я говорить про те, що в кожній окружній лікарні має бути кардіоцентр працювати. Тобто це також рівень надання медичної допомоги. З інфарктом міокарда ми сьогодні частину хворих довозимо до Тернополя, які мають якраз от по наказу наближені до того, а що робити тим віддаленим районам? Тобто сьогодні має бути в Кременці кардіоцентр, Чорткові і так далі. Тобто ми сьогодні говоримо про те, щоб врятувати пацієнта, щоб надати йому якісну медичну послугу. Знову ж ще раз говорю про те, що сьогодні любий пацієнт буде мати право вибору, в яку лікарню він може піти. Чи він поїде в Тернопільську лікарню окружну, чи він поїде в Чортків, чи так далі, чи так далі. Тобто ми сьогодні це умовно створюємо. Тобто ми сьогодні говоримо про умовне створення госпітальних округів. Ви сказали про Вінницю, там зовсім інакша ситуація. Там сьогодні йде питання, вони сьогодні борються, є регіон, де є дві потужні лікарні, вони борються за те, яка з них має бути окружна. Створення окружної лікарні. Буде. Так, створення окружної лікарні це надзвичайно непроста ситуація. Це дуже великі вкладення, це кадровий потенціал. Ну, я ще раз кажу, якщо ми, наприклад, сьогодні ми можемо, скажімо так, напічкати обладнанням Кременецьку районну лікарню, це не означає, що завтра вона вже окружна. Ну, це, повірте, це процес кадрового забезпечення. Це потрібно на протязі багатьох років підняти такий рівень, щоб там відповідно можна було надавати якісні медичні послуги. Розумієте? Так що це процес не одного дня. Це дуже довготривалий процес. Ну, але десь початковий етап цього року, хоча б так, початково. Сьогодні ми говоримо про саму структуру. Значить, сама загалом окружна лікарня, вона розділяється на самий округ, буде є по структурі, значить, окружна лікарня інтенсивного лікування, окружна лікарня планового лікування, яка в перспективі буде районні лікарні, які не скажімо так, які війдуть якраз саме в округ. Далі лікарня реабілітації і відповідно лікарня хоспіс. Тобто це є структура
госпітальну округу. Наприклад, давайте візьмемо Тернопільський округ. Значить, ми плануємо створити окружну лікарню, це лікарня друга міська. Відповідно, ті послуги, які не будуть надавати в другій міській лікарні, будуть додаватися відповідно послуги в першій міській лікарні. Але в одному місці. Але це розумієте, то, що не зможе окружна лікарня якраз щодо надання послуг, буде десь допомагати інші лікарні, які будуть рядом. Чернігівська окружна не зможе, бо в Тернополі трошки легше, ми розуміємо. Звичайно, що так. От сьогодні ми можемо говорити про те, що друга міська лікарня – це типічний приклад окружної лікарні майбутнього. Тобто сьогодні я можу затвердити і сказати про те, що сьогодні друга міська лікарня по якості надання медичних послуг, по рівню відповідає окружній лікарні. І в нас, як правило, яка ситуація? Ми багато хворих з інших районів, з інших, значить, так званих окружних лікарень, які будуть ще в спорі, вони сьогодні хворих, ми сьогодні привозимо другу міську лікарню, де відповідно якісні, нормальні медичні послуги. Тобто це процес не одного дня, це процес довготривалий. Нагадаємо глядачам, що працюємо у прямому ефірі і маємо телефонний дзвінок, але ще хочу меседж режисеру передати, що ми працюємо за попереднім хронометражем 56 хвилин і слухаємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Я хотів би запитати їх всіх, так дуже почесних лікарів, всіх таке, що вони так гарно можуть сказати про ту медицину, про їхнє життя в медицині. А як ви про людей в тих селах хочете, що їм так тяжко добиратися до тої лікарні, стареньких таких, пенсіонерів, так як моя мама, мій тато? Як вони мають добиратися до вашої лікарні? Якщо ви скасуєте навіть по тих селах первинну медицину, ці фельдшерські пункти, і добиратися їм тяжко буде на ту операцію навіть до Тернополя. Хто до них прийде, щось їм принесе навіть, що як вони будуть лежати. От якраз дякую за запитання. От якраз про це якраз йде мова. Щоб хворий не їхав з якогось віддаленого району, віддаленого села в Тернопіль, проходити обстеження і лікування, а їхав якраз ближче. Тобто ми створюємо сьогодні умови для того, щоб він мав можливість отримати ту допомогу в окружній лікарні. Але також було питання актуальне, чи не будуть скасовані так десь ці поселах? Звичайно, що не будуть закриті ФАПи і амбулаторії. Так, звичайно, що ні. Навпаки, розшириться мережа і ФАПів, і амбулаторій, тому що, по-перше, ми вже прийшли до централізації, де кожна громада хоче, щоб в неї була своя медицина і щоб вона була на належному рівні. Це по-перше. А по-друге, давши умови створювати ФОПам, працювати, значить, люди також підуть і в село працювати. І навпаки, ми говоримо про те, що розшириться мережа закладів первинної медико-санітарної допомоги. Треба згадати, що доїзд повинен забезпечуватися екстреною медичною допомогою. І люди, які не можуть самотужки добратися до тої самої окружної лікарні, їх завезе швидка допомога. Зрозуміло, так, я вам на цьому дякую. Питання, тому що думаю, що таки так і буде. Дуже важливим також питанням, не знаю, чи, власне, стосується реформи первинної ланки, але щодо швидкої допомоги, так, і таких певних кол-центрів вже у Львові десь, напевно, практикують створення, тобто, що десь важливіші виклики, менш важливіші, кажуть, що просто десь такі заголовки є серед ЗМІ, що до вас не приїде швидка допомога. Чи можемо зараз прокоментувати ситуацію, так, пані Олю? Чи пане... Тут депене, що до мене. Дивіться, сьогодні ми в області створюємо диспетчерський центр. Єдиний диспетчерський центр. Це досить потужний проєкт. І сьогодні ми не розділяємо, значить, по виклику, чи це є виклик, скажімо так, там важливі чи менш важливі і так далі. Тобто швидка допомога, сьогодні швидка допомога надає пацієнтам відповідно по виклику. Тобто буде телефонний дзвінок, значить, диспетчерська служба, яка буде працювати єдина в області. Тобто сьогодні ми плануємо запустити цей проєкт десь через якийсь там невеличкий там тиждень-два. От, і де зараз сьогодні працюють, йдуть налагоджувальні роботи. І це дасть змогу пришвидшити доїзд. Це GPS-навігатори автомобілів. Тобто
тобто це дасть змогу врятувати сотні життів. І принаймні про це не йде. Хоча в багатьох країнах світу розділяють, наприклад, там зелений, жовтий і червоний категорії викликів. Ну, червоний – це ДТП, жовтий – там, значить, там якісь такі, ну, складні, невідкладні, а вже зелений – це виклик, який, скажімо, обслуговувати можна на протязі дня заїхати до хвору. Тобто сьогодні про це не йде, але в перспективі може бути таке, що, скажімо так, все ж таки розділ якраз саме по категорії викликів можливий, скажімо так. Ми розуміємо, тому що поки комусь потрібно вколоти обезболюючи, так, хтось може помирати після ДТП, тому що швидка не встигатиме. Ну, власне, маємо ще один телефонний дзвінок, якщо ви на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Я хочу запитати таке питання. Так. Чому в Тернополі пройти МРТ треба платити гроші? І ще друге питання. Чому в Шумській лікарні проводять УЗІ платно? Зрозуміло. Дякую за запитання. На превеликий жаль, сьогодні... Я завжди печу за УЗД, не знаю. На превеликий жаль, сьогодні в Тернополі є тільки приватні МРТ. І ми, ну, не можемо сьогодні забезпечити, сьогодні це дуже дорогостоюче обладнання, яке сьогодні ми не можемо закупити. Тобто ми сьогодні плануємо якраз закупити державний якраз цей апарат для того, щоб можна було забезпечити, скажімо, якусь частину хворих. Тобто держава не має такого апарату, сьогодні, це приватний. Так, на превеликий жаль. От, значить, щодо проведення УЗД в цьому, ну, звичайно, в кожній районі лікарні є як так звані благодійні внески, і це для нас не є, скажімо так, секрет, бо тому що і воно для нас боляче, тому що, на превеликий жаль, пропонують пацієнтам сплачувати ті чи інші наші благодійні внески, тому що в зв'язку з тим, що фінансування надзвичайно слабеньке сьогодні охорони здоров'я, і головні лікарі змушені яким чином десь, щоб перекрити, наприклад, там закупівлю і реактивів і багато різних речей, які, скажімо так, десь, ну, відповідно до повинні проводити якраз ті процедури. Тобто те, що ми платимо за УЗД, це благодійний внесок. Звичайно, що і так. Тобто пацієнт може сказати, що я не буду платити. Звичайно, пацієнт може відмовитися, і ніхто не має права його заставити, скажімо так. Тобто, ну, я знаю про те, що персонал пропонує, що от є в нас можливість, якщо у вас є можливість, проплатити. Якщо там ви стінки не маєте, висять. Ви можете пройтися десь по лікарнях і зняти навіть ці розтінки, напевно, тому що... Ну, це не від того, що нам так, наскільки, скажімо так, комфортно, а це від того, що без тих, скажімо так, благодійних внесків нам було б дуже непросто. І сьогодні, наприклад, коли районна лікарня збирає ті внески, вони можуть закупити реактиви, і тобто, дуже мізерне фінансування сьогодні. Як на медикаменти, сьогодні в нас майже 80% займає заробітна плата. Тобто все це разом, надзвичайно, непроста ситуація і, ну, звичайно, що є. Скажемо, така. Скажемо нашій дозвонювачці, що УЗД безкоштовно, наступного разу ви кажіть, що вам казав начальник управління охорони здоров'я, що можете не платити за, не вносити так, звичайно. Жодні благодійні внески. Маємо ще один дзвінок, якщо ви на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Шановне панство, так. Є таке цікаве питання, хвилює всіх глядачів. Якщо буде слухова медицина, як можна буде для пенсіонерів отримати страхівку? Розуміло. Якщо можна, я дякуємо. Дуже коротенько, тому що я розумію, що це ще трошки в дальшій перспективі. Значить, ми починаємо. Сьогодні страхова компанія буде державна, тобто сьогодні Національна служба здоров'я буде виступати як державною страховою компанією. Тобто ми сьогодні використовуємо ті кошти, які передбачені по медичній субвенції. От в перспективі до Національної служби здоров'я інші компанії можуть долучати. Тобто сьогодні гарантом надання медичних послуг проплати виступає держава. І тому в перспективі багато страхових компаній вони можуть долучатися щодо своїх вкладень і так далі, і так далі. Тобто це процес, знову ж, не одного дня, і я рахую, що він правильний. От. І, звичайно, пенсіонери, сьогодні ніхто не буде сплачувати ніяких додаткових внесків. Це йде питання про, якщо вони захочуть окремим страховим компаніям, приватним, сплачувати додаткові внески, вони будуть мати на це можливість. Ще один дзвіночок послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, запитуйте.
скажіть, будь ласка, ми жителі міста Зборова, хочемо таке запитати питання. Так. Якщо нас хочуть до окружної лікарні приєднати до Бережан, ну, будуть такі випадки, що таке потрібно буде поїхати в ті Бережани. Тобто виходить ситуація. Ми приїжджаємо в Тернопіль, минаємось, даємо на інший автобус, їдемо в Бережани. Що краще ми робимо для людей, а ще людей, які доїжджають до Зборова в Тернопіль, з Тернополя в Бережани? Де логіка цих змін? Зрозуміло. Дякую. Ну, дозвольте, там, власне, можливо, не якщо можна, дякую. Значить, дивіться, дякую. Шановні колеги, я просто, щоб всі зрозуміли, жителі області, сьогодні пацієнт буде мати право вибору, куди йому поїхати. Сьогодні пацієнт буде їхати з коштами. І ніхто не вправі заставити пацієнта їхати в ту чи іншу лікарню. Тобто ми сьогодні просто територіально створюємо умови для того, щоб пацієнту було зручніше. Зручніше пройти обстеження і отримати медичні послуги. Тобто, якщо житель Зборова, звичайно, що так. Потрібно буде так допомога певного рівня кваліфікації, їхній округ належить до Бережан, вибачте, так. А вони їдуть до Тернополя. Немає питань. Звичайно, так? Що, значить, там пацієнт не має такого, право як зараз. Вибору. Ви не приписані, ви не там приписані. Ну, про це, ну, єдиний реєстр сьогодні буде працювати. Буде працювати єдиний реєстр. І сьогодні пацієнт буде мати право вибору. Пацієнт сьогодні буде конкуренція між окружними лікарнями щодо надання якісних медичних послуг. Тобто сьогодні, якщо буде надання якісних медичних послуг найкраще в Тернополі, звичайно, що люди поїдуть в Тернопіль. Ну, це все нормальне явище. І сьогодні наше завдання – створити такі якісні медичні послуги в Бережанах, чи в Чорткові, чи в Кременці, щоб вони не тільки були в Тернополі, а вони були такі самі в Кременці. І той пацієнт, де попередній глядач сказав про те, як тому дядько, наприклад, там з якогось села Ридомля, їхати в Тернопіль, коли він може поїхати в Кременець і отримати ті самі медичні послуги, що в Тернополь. Тобто от вся логіка. Так що не переживайте, ніхто вас нікуди не приписує, ніхто не заставить вас сьогодні їхати в той чи інший лікувальний заклад. Тільки якісні медичні послуги, тільки ваші переконання і за вами будуть кошти йти. Тобто це ваші прерогативи, це ваш пріоритет, і ви будете мати право, як вибрати сімейного лікаря, так само вибрати лікувальний заклад. Бачите, це дуже важливо, тому що ми десь зараз їдемо туди, кажуть, а ви звідти йдіть собі в район, а ви туди йдіть ще туди, а ви мене прийміть, то ви заплатіть. Ну, так, наприклад, так. Тобто, що це ми плануємо і хочемо, щоб все було скасовано. До кого хочемо, до того йдемо, до ліпшого, найліпшого лікаря. Такий буде стимул для лікарів також бути фаховими спеціалістами. Через терміал до зірок. Якщо в нас є ще один дзвінок, якщо ви на зв'язку, давайте ми ще послухаємо ваше запитання, яке буде останнє на сьогодні, тому що мало часу у нас до завершення ефіру. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. У мене таке питання. Тут говорю за благодійний внесок. От, наприклад, я в другій міській лікарні приходжу в УЗД. Мені лікар говорить, що УЗД треба заплатити 50 гривень. Ну, яке то може бути благодійний внесок? Може, лікар нас чує? Звичайно, що, ну, я вже про це повторюся, звичайно, що сьогодні, на превеликий жаль, через мізерне фінансування охорони здоров'я, головні лікарі змушені, скажімо так, десь збирати якісь кошти, тому що без цих коштів реально вижити буде дуже непросто лікувальному закладу. Але, скажімо так, про це, що, ну, ви вправі відмовитися від надання якраз саме тих коштів, тому що вони всі благодійні, і ніхто не може заставити, значить, пацієнта проплатити. Тобто лікар зобов'язаний, крім того, якщо він є приватний. Якщо він приватний лікар, звичайно, що в нього є прописані тарифи. Так, ми розуміємо, але ми якщо лікар, який працює на державному апараті УЗД, значить, ніхто не вправі вас заставити проплатити за цю медичну послугу. Дивіться, я вас тепер запитаю як пацієнт, як споживач, тому що я також завжди з такими стикаюся розцінками і навіть не пропозицію благодійного внеску, а власне заплатити. Чи можемо ми сказати, що я не хочу, не буду платити, якщо знову ми не домовилися так про те, що нас не зрозуміли, що ми вже знаємо, що це благодійний внесок, телефонуємо в районне управління охорони здоров'я, кажемо, що ми в такій лікарні, ну, тобто, що був вихід, так, і ми кажемо, що нас змушують платити тут за УЗД в такій-то лікарні державній, і це буде метод дієвий, якщо ми не маємо звідки заплатити, так, не маємо можливості заплатити благодійний внесок. Це можна таке порекомендувати нашим глядачам. Звичайно. Так, то звертайтеся, я думаю, що і також до пана Володимира ця інформація дійде. Я думаю, в контексті реформи
наближаємося до того часу, коли такі питання просто зникнуть, коли ми будемо говорити в студії. Тобто я думаю, що це, власне, буде в переліку буде тих послуг? Той перелік послуг, які обов'язково держава зобов'язана надати, і вона буде їх надавати, тому що вони будуть проплачені вже за пацієнтів. Ви розумієте, сьогодні я особисто сам незадоволений надання медичної допомоги якраз на первинній ланці, і не тільки. І я, як пересічний громадянин, хочу, як начальник управління охорони здоров'я, змінити якраз цей підхід. Тобто ми сьогодні мусимо змінити саму систему підходу, відповідальність лікаря-пацієнта. Це, шановні колеги, це наскільки важливо, тому що якщо ми цього не зробимо, значить, я думаю, що 25 років нічого не було, тобто ніяких змін. І сьогодні ми хочемо реально змінити самі підходи. Відповідальність лікаря, відповідальність пацієнта, медичні послуги, тобто перелік тих послуг, що має держава заплатити, що має заплатити пацієнт. Тобто от в цьому плані ми мусимо щось зробити, тому що якщо так далі, скажімо так, ви бачите, населення зменшується, природний прирост мінусовий, нам нема на що чекати, ми мусимо проводити реальні зміни. Пані Олю, ви коли бачите, в якій перспективі за, скажімо, за півроку такі зміни і результат для вас як лікаря, так і для своїх підлеглих, і для пацієнтів? Я згідно зі своїми колегами, що то воно довго тривало, і той процес. І просто змінити навіть менталітет наших людей так само потрібно, от іменно, особливо за первинною ланкою, профілактика і здоровий спосіб життя. Наші люди ще не навчилися цінувати, берегти своє здоров'я. От саме найперше, що я хочу підкреслити. Так, ми завжди оминаємо первинну ланку і вже йдемо до військового фахівця. Так, тому, коли вже є такі наслідки, так, що їх треба, так, нема куди вже йти, ви розумієте, так. А тут треба то... Все тому, що немає часу, а якби лікар позвонив, сказав, треба обов'язково прийти, я думаю, напевно, було б дещо по-іншому. Звичайно. І ще, будь ласка, два слова, так, бо дуже маємо мало часу, по те, що з 1 квітня певні ліки будуть безкоштовними, так зазначимо, чи є на це фінансування, чи є гроші, вже прийшли, закупили. Сьогодні держава забезпечує 100% хворих гемодіаліз. Також сьогодні ми забезпечуємо хворих цукровий діабет. І з 1 квітня у нас сьогодні держава буде забезпечувати безкоштовно хворих серцево-судинною патологією, бронхіальною астмою і нецукровим діабетом. Тобто це, як на мою думку, це дуже великий відсоток якраз тих хворих, які сьогодні потребують цієї допомоги. І от ми вже навіть говоримо про те, що вже з 1 квітня, принаймні, проводиться ця реімбурсація, і ми зможемо надавати безкоштовно медикаменти, як правило, дуже великій частині населення. Можна навіть сказати, 80% якраз це. Пане Олексію, цей рецепт виписує вузький спеціаліст, там кардіолог, наприклад, чи сімейний лікар? Сімейний лікар. Тобто це все компетенції... Це якраз реформа сімейної медицини. Так, це дуже важливо. А надійшли гроші є? Тобто... це з 1 квітня, це держава буде забезпечити. Тобто, держава так, закуповує, потім сама відшкодовує в комунальних аптеках. Звичайно, так, що так. В комунальних аптеках. Власне, мені так наполегливо підказують, що нам час завершувати. Я розумію, що ми лише починаємо розмову на засобах масової інформації про те, що на телебаченні, про реформу медичної галузі, яка дуже на часі. І ми так розуміємо, з березня стартує десь вже певна реєстрація, потім з 1 липня також зміни. Ми будемо часто повертатися до цієї теми, стежте за нашими ефірами. І хочу дещо підсумувати те, що я собі занотувала з нашої розмови. Власне, те, що зарплата сімейного лікаря тепер залежатиме від якості його роботи. Звичайно, так? Тому так. Що буде тепер лікар зацікавлений в тому, щоб бути хорошим фахівцем і таким чином залучати фахівців. Під своїх пацієнтів ми будемо заключати договори з своїми сімейними лікарями. І не обов'язково, що це був ваш сімейний лікар на нині. Ми можемо собі обирати, звичайно, так? Запитувати знайомих, хто є таким хорошим лікарем. Лікарю платитиме незалежний орган, Національна служба здоров'я. Тобто не через департамент будуть розподілятися, знову ж таки, таке нововведення. Ну і, власне, коли стартує реформа, ми говоримо березень, липень. Ну, поки що десь вже стартує, вже помалу стартує. Будемо... Березень, липень, ми вже стартували давно, але в липні ми вже хочемо отримати певні результати. З 1 січня ми вже стартували, ми зараз глибоко працюємо. Відповідно, всі поетапні ті кроки, про які ми говорили, вони, звичайно, мусять бути втілені. Сьогодні для нас важливо зараз електронна
сама система, це електронна декларація, тобто програмне забезпечення. Це для нас одне з самих таких важливих проблемних питань. Яку вносити фахівці? Чи треба залучати? Звичайно, що є. Ну, якщо по забезпеченості сімейними лікарями область у нас забезпечена там, на 86%, то, наприклад, інші області, Херсонська, там на 50%. Тобто ми сьогодні досить комфортних умовах, скажімо так. У нас, я думаю, що тільки з підняттям заробітної плати і мотивації сімейного лікаря, коли він буде мотивований, звичайно, я думаю, що ті питання щодо забезпеченості, вони дуже скоро зникнуть. Так що не буде проблем. Ну що ж, дякую, що були гостями нашої студії. Дякую за цікаву розмову. Глядачам дякую, що довіряєте, дивитесь і приєднуєтесь активно. Вибачте, що ми не прийняли ще кілька дзвінків, тому що не мали ми ефірного часу, але до цієї теми будемо повертатися ще неодноразово. Кажу вам гарного вечора. Дякую, що були з нами. На все добре. Побачення.